1 січня 2022 вступив в дію закон 128 та 129 по повній фіскалізації приватних підприємців. Ми збираємось тут, щоб донести до влади, що приватні підприємці – це не уклоністи, це люди, які заробляють собі на життя. Вони не порушують закони, вони сплачують податки. І збільшення доходів від фіскалізації бюджет не отримає. Але кожен приватний підприємець понесе дуже великі збитки. Збитки часу, збитки фінансові. Адміністрування касового апарату, хоч і розповідаються паном Гетьманцевим, що безкоштовно, це все фейк. Державний продукт, який був створений, програмний РРО, він не працює. Вже навіть припинена підтримка цього продукту. Потрібно, якщо на програмний переходити, то потрібно купляти приватні програми, а це коштує трохи коштів.